идет выстрелы. А это моя вторая девушка. Это Матрёна Сепаски. Матрёна? Да. Это Маша, это моя. Ага. Я гранатомёт. Это Матрёна. В общем, здесь хорошая штука. Слухай, а це не той гранатомет, який ти плануєш вручити сину, якщо він до тебе доїде? Так я ж планував, що нехай приїжджаю, в мене є другий гранатомет, мені потрібен помічник. Оце от гранатомет? Щоб витягати отакий портплет. Беремося довести його сюди. Ось, портплет. О, поймати сина, блін. Ага. В портплеті знаходиться... Да, йдемо. В кожному портплеті три такі штуки. От, у мене їх чотири. Взагалі пострілів скільки завгодно. За два терминали близько сотні пострілів вистрілів супротивника. А попав скільки? Ну, нормально. Слав, я правильно розумію, що меру Запоріжжя ти от пропонуєш трофейний гранатомет, щоб він трошки попрацював тут? Хай трошки попрацює. У нас щодня поранені, у нас загиблі, у нас реальний бій. Є такий військовий туризм. Люди приїжджають, сидять в штабах, п'ють каву і отримують за три дні статус учасника АТО. І незабаром вони отримують УБД. Або серед наших штабних, ну я мобілізований, мені все одно, я ось незабаром демобілізуюся. Всі штабні наші приїжджають сюди на три дні для того, щоб отримати надбавку учасника АТО. Ось. Ми для цього мерзнемо, я, наприклад, з 5 ранку був в окопах на передовій. Ось. У мене вже є легка контузія, неподалік від мене вбило хлопця. Ось там є каска з зіркою. Ось. І так далі. Нехай, так, якщо... Сніми. Почекай. От, ось. У вас попало парнем. Хлопця вбило, йому ламок зайшов. Був такий щільний вогонь, ми його тільки ввечері, його вранці вбило, тільки ввечері могли забрати. То йому дзвонять на телефон, рідні, кохана, кажуть, що він живий. А ми то розуміємо, що він вже все. Давай. Нехай пан Сін приїде, покаже, який він козак. Один одну добу з нами на передовій, я за нього голосую. Ось, безпосередньо, ось такий постріл. Вставляється, власне кажучи. Це стартовий, вишибний, а це те, що попадає, це граната. Вона попадає і, власне кажучи, кумулятивний заряд повністю спалює екіпаж. Ось, ну, або що є всередині. Ось таким чином. Дуже-дуже непогана річ. Цікавий факт. Документально зареєстровано американцями у В'єтнамі. Гранатометом РПГ-7 було збито 128 вертольотів та гелікоптерів. Ось таким чином. Завжди за Сепаровим підбираємо трофеї. Ну і така чудова річ з ПГО. ПГО – це приціл гранатометний оптичний. Вкл. Виклик.